Слава Україні! Розпочала 741-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 74 бойових зіткнення. Загалом російські окупанти завдали 5 ракетних та 66 авіаційних ударів, здійснили 108 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі російські терористи знову атакували Україну, застосувавши 22 безпілотники типу «Шахет». Силами та засобами протиповітряної оборони України 18 ударних безпілотників було знищено. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Чуйківка Сумської області, Липці, Варварівка, Нестерне, Колодязне, Кислівка, Митрофанівка, Петропавлівка Харківської області, Твердохлібове, Новоєгорівка, Білогорівка Луганської області, Терни, Новоселівка, Верхньокам'янське, Костянтинівка, Нью-Йорк, Дружба, Північне, Семенівка, Новоселівка Перша, Яснобродівка, Нетайлове, Калинове, Новомихайлівка, Костянтинівка, Водяне, Старомайорське Донецької області, Новодарівка, Малинівка, Новоданилівка, Роботине Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилися понад 140 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативного стратегічного групування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного групування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог здійснив 7 атак в районах населених пунктів Синьківка та Табаєвка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 4 атаки противника в районах населених пунктів Терни Донецької області та Білогорівка Луганської області. На Бахмутському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 6 атак противника в районах населених пунктів Андріївка, Іванівське та Кліщіївка Донецької області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного групування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни відбили 28 атак ворога в районах населених пунктів Новоселівка, Бердичі, Тоненьке, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Новомихайлівки, Водяного, Причистівки та Урожайного Донецької області, де ворог 22 рази намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку ворог здійснив одну атаку в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного групування військ «Одеса» на Херсонському напрямку попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив 2 безуспішних штурми. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 8 районах зосередження особового складу та одній наземній станції управління безпілотників противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану авіаційну ракету Х-59. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по 3 районах зосередження особового складу, одному засобу протиповітряної оборони та 6 артилерійських засобах противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали 1070 російських загарбників, 9 танків, 28 бойових броньованих машин, 48 артилерійських систем, 3 реактивні системи залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, 18 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 крилата ракета, 49 автомобілів та
та 9 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!